Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Санфлаєрс. Про інжир, друзі. Про наш чудовий інжир. Зараз йому все подобається. Я вам покажу два сорти. Один Black Jack і Адріатичний білий. Мені більше подобається на смак. Його назвали Black Jack, але чоловік каже, що можливо нам продали не Black Jack. Ну, я не знаю. По назві Black – чорний. Тобто Black Jack, якби нібито, він повинен бути чорний. Але вони коли достигають, от бачите, це вже достиг. Ні, це ще не достиг. Він ще зелений. Він ось такого кольору, більш такого червонішого. І достигають, мені чим подобається, вони достигають великою кількістю. Ми вже з цього деревця, це деревце. Він не росте кущиком, а він росте деревцем. Ми вже звідси вже зняли, достигли десь 2 кілограми плодів. Ось такі, бачите, це ще. Один стигне, другий, третій, достигають вони великою кількістю. І на смак вони не приторні, мені дуже подобається. От називається Black Jack, бо я на нього кажу чорний джек. Але вони такі, коли вони достигають, вони такі червонувасті, скажімо, такі якось я вам показую. Отакі вони. Цей сорт у нас більш такий жовтіший. Трішечки такий приторний, тому що солодкий-солодкий такий. Але смачний, корисний, в ньому дуже багато желіза, друзі. Хочу показати вам, якщо не достиг іще плод, то дивимося, і отут виділяється молочко. Скільки меду на ньому. Молочко не виділяється? Ні. Це хороший смачний плод. Це ще зелений. Адріатичний білий, він дуже неприхотливий і він чудово підходить для нашого клімату. Одне лише в ньому, що він не достигає такими партіями, як показувала вам той Black Jack. І зараз ми подивимося на нього. Бачите, тут зразу видно біла булечка. Тобто молочко виділяється. Говорить про те, і ми бачимо, що він ще зелений, що він не достиг. Коли попадає оце молочко, коли попадає на листя, то листя вкривається ось такими білими плямами. А ще, що я помітила, що оце молочко, якщо ви зриваєте листочка, і якщо у вас є папілома, оце молочко дуже чудово лікує папіломи. Друзі, підписуйтесь на мій канал. Хто ще не зі мною, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. З вас вподобайка, коментар і всього вам найкращого. Гарного дня, чудового настрою. Погода в нас сьогодні така. Піде дощик і гримить. Значить, осінь буде ще тепла.
тепло ще буде. Ще як цікаво він достигає. Він називається Адріатичний білий. То він от такими смужками достигає. Але не всі. Ось ще одного покажу. А ось уже стиглий плід. Він отакий красивий, дуже смачний і дуже корисний. Всі вони корисні, друзі. Тут багато желіза, тут є йод. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, тисніть на дзвіночок. Діліться моїм відео своїми друзями. З вас вподобайка, лайк і коментар. Гарного вам дня, чудового настрою. Пока-пока!